Фінальний акорд на мінорі. Останню гру сезону черкаські мавпи програли запорізькому «Феро». Хоча впродовж матчу помаранчево-чорні вели в рахунку плюс 10, а програли в результаті всього 2 очки. Короткий огляд далі. Відкрили рахунок на чужому полі черкащани трьошку від Калініченка, але й господарі не розгубилися. Протягом всього періоду на майданчику точилася рівна боротьба. Але за 10 секунд до сирени дует Кобиці Сокур забили по 2 очки, дозволивши своїй команді зберегти хитке лідерство – 23-26. Мінімальну перевагу мавпи тримали після короткого перепочинку, але у стрімкий відрив їх не пускали феросплавники, час від часу зрівнюючи рахунок. А через численні втрати гостей господарі наприкінці 10 хвилинки вирвалися вперед 43-40. Після настанов тренера підопічні Максима Міхельсона взялися активно виправляти ситуацію. Вагому роль у цьому зіграв Станіслав Сокур. Його особистий рахунок на початку періоду склав 15 очок, а команда вже всередині періоду мала плюс 10. Щоправда, розгубила цю перевагу так само швидко, як і здобула. На перерву запоріжці пішли, програючи всього 3 пункти. Таку інтригу команди тримали і впродовж останнього періоду. Лідер на майданчику змінювався практично після кожної атаки. За 1,5 хвилини до фінальної сирени «Феро» вели всього 2 очки. На останніх секундах мавпи мали не один шанс випередити супротивника чи хоча б перевести гру в овертайм. Але всі спроби результату не принесли. Остання гра сезону для помаранчево-чорних завершилася прикрою поразкою – 79-77. Проіграли, прежде всього, на своїх ошибках. Проіграли 6 підборів за четверть. За всю гру проіграли 12, тобто за перші 3 четверті. 6 і 6 за четверту четверть. Думаю, в кінцівці це як би і определило побідителя. Свою боротьбу у суперлізі черкаські мавпи полишають 11-ми у рейтингу. Натомість «Феро» за НТУ з 5-ї сходинки турнірки продовжує боротьбу у плей-офф. Марія Гаврилян, Вікка, новини.